Продовжуємо інформаційні випуски четверга. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Перші вибори депутатів та голів об'єднаних територіальних громад відбудуться у неділю 29 квітня у Білогірській та Шаровечківській ОТГ. На посаду голови Білогірської об'єднаної тергромади претендує 6 кандидатів. У Шаровечці таких троє. Про це повідомив голова обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. Загалом жителі цих двох тергромад обиратимуть голів і депутатів з 263 кандидатів. Особливість та, що з якихось причин зовсім не висунули своїх кандидатів Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і така місцева партія, яка завжди брала участь у таких виборах, як за конкретні справи. Від цих двох партій кандидатів по Білогірській селищній раді і по Шаровечківській сільській об'єднаній громаді теж немає. Білий порошок намагалися передати до хмельницького СІЗО. Речовину виявили у пляшці з-під миючого засобу співробітники установи під час догляду. Про це повідомляє речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. За її словами, порошок вилучили і передали на експертизу. Наразі правоохоронці з'ясовують особу, яка передала підозрілу речовину у хмельницький слідчий ізолятор. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 3 років, каже Світлана Свідерська. Горіла школа сьогодні в Ізяславському районі. Зайнялося на горищі одноповерхової будівлі закладу в селі Великі Пузирки близько 6 ранку. Як повідомив речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак, вогонь охопив 250 квадратних метрів. Пожежу гасили впродовж години. Вогонь знищив перекриття школи та шкільне приладдя. Наразі причини пожежі та збитки встановлюються. Під час одержання неправомірної вигоди затримали державного виконавця одного з місцевих відділів виконавчої служби на Хмельниччині. Про це повідомила виконуюча обов'язки прес-секретаря прокурора області Наталя Гончарук. За її словами, посадовець за 2000 гривень мав видати жительці області довідку про несплату її чоловіком аліментів. Цей документ жінці був потрібен, аби звернутися до органів соціального захисту населення за призначенням тимчасової допомоги її дитині. Під час передачі грошей державного виконавця затримали, 2000 гривень вилучили. Як повідомила Наталя Гончарук, наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. І до інших тем. Пересувну виставку «Формула безпеки Україна-НАТО» презентували сьогодні у Хмельницькій торгово-промисловій палаті. Присвячена вона 20-й річниці підписання хартії про партнерство між Україною та євроатлантичною спільнотою. Виставка складається із стендів, на яких у документах та історичних фактах розкривається історія і мета створення НАТО. Особливістю є і спростування міфів про Північноатлантичний альянс, каже директор Центру інформації та документації НАТО Барбора Маронкова. Серед них, зокрема, що ця організація нібито спровокувала Майдан і є ворожим військовим союзом. На виставці показали, як виглядають натівська військова аптечка та аптечка українських бійців. На презентацію виставки запросили студентів 3 хмельницьких вишів – Хмельницького національного університету, Університету управління та права і Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Для нашої країни в теперішніх умовах це гарантування або посилення нашої безпеки, а для громадян це підтвердження того, що ми не одні в цьому світі, ми не одні протистоїмо агресорам зовнішнім, ми маємо на кого розраховувати і ми маємо на кого рівнятися, тому що НАТО має певні військові стандарти, до яких ми прагнемо і які ми зараз активно втілюємо в життя. Відвідати виставку у Хмельницькій торгово-промисловій палаті можна впродовж тижня. Форум сім'ї вперше відбудеться у Хмельницькому. Він стане продовженням Київського всеукраїнського зібрання, каже представник загальноукраїнської громадської організації «Зараз твій час» Володимир Швець. Ця організація заснована у Дунаївцях. Саме її активісти стали співорганізаторами форуму у Хмельницькому. До обговорень запросили освітян краю, соціальні служби, духовництво, місцеву владу. Володимир Швець розповідає, метою форуму сім'ї є захист української родини, заснованої на традиційних цінностях. Зібрання відбудеться 3 травня у театрі імені Старицького. Ми хочемо виявити потенціал нашої області, а загалом, якщо по областях, то України, потенціал і об'єднати його тих людей, які вже працюють на те, щоб берегти ці цінності, на те, щоб
працювати в напрямку підготовки до подружнього життя, в напрямку підготовки до батьківства. Ось, і маючи розуміння, з ким можемо продовжувати цю роботу, відповідно координувати її далі, ось, і працювати по місцях, тому що роботи дуже багато насправді. Мистецький проєкт київського художника Олексія Коваля «Емалі. Історія. Україна. Світ» представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції близько 20 робіт, виконаних в емалі. Як розповів Олексій Коваль, таку техніку використовують під час виготовлення ювелірних прикрас. Детальніше розповість Тетяна Ворожцова. Живопис і колаж в емалі представив київський майстер, художник-емальєр Олексій Коваль у Хмельницькому обласному художньому музеї. Хмельницькому – це вже п'яте українське місто, в якому показує цей проєкт. Проєкт називається «Емалі. Історія. Україна. Світ». І проєкт має за мету ознайомити глядача з історією і технікою емалювання. Автор виставки каже, в експозиції представлені 18 робіт різних років і з різних серій. Виконані вони на міді. Емальєр Олексій Коваль особливий тим, що, по-перше, він робить роботи в емалі такі масштабні, більшого розміру, ніж зазвичай ви можете побачити в музеях, на виставкових майданчиках. Кожен шматочок цієї роботи випікається для того, щоб досягнути свого відтінку, і потім складається в таке величезне панно. На відкриття виставки завітав і хмельницький художник-емальєр Іван Юрков. Каже, роботи автора виставки особливі. У нього своєобразна така технологія. І це дуже прекрасно, коли людина сама доходить до цієї техніки емалі, і тоді воно відрізняється від других. Не залишили байдужою роботи киянина і хмельницьку мисткиню Оксану Мазур. Вона давно хотіла побачити роботи Олексія Коваля, бо, каже, вона цікаві за технікою, формою та змістом. А колажне поєднання фото і емалі свідчить про давні традиції. Це як домашні фотографії, які оформлювали або ікони, і в рами вкладали квіти, там з фольги елементи, і такий получався цікавий колаж. І цим вони дуже домашні, вони мають традиції народні і мають дуже глибоке професійне підґрунтя. А хмельницьку дизайнерку жіночих прикрас з міді Олену Павлову здивували масштаби виставкових робіт. Це доволі складна техніка, вона дуже трудомістка і затратна, тому вражень багато. Вражає поєднання подібної техніки і українського напрямку, тому, звичайно, це велика подія для Хмельницького. Мистецький проєкт Олексія Коваля «Емалі. Історія. Україна. Світ» в обласному художньому музеї можна буде побачити до 31 травня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр. І до новин спорту. Хмельницький спортсмен Полміра Квіквінія встановив новий рекорд України. На Кубку України з гирьового спорту серед юніорів, дорослих та ветеранів він штовхнув гирю 122 рази та зробив 178 ривків. У ваговій категорії 95 кілограмів із результатом 211 очок Полміра Квіквінія виборов золото. Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності облдержадміністрації Інна Михайлова. В індивідуальному заліку хмельничани здобули 5 золотих та 1 бронзову нагороду. Команда юніорів області посіла 8 місце, дорослі – 4, а ветерани завершили змагання на 2 сходинці. Хмельницький волейбольний клуб «Новатор» поступився серцю Поділля з Вінниці. Матч за бронзові нагороди всеукраїнської першості з волейболу хмельничани зіграли на виїзді. У Вінниці наші волейболісти двічі програли господарям. Рахунок зустрічі – 3-2 та 3-0. Про це нам повідомив директор клубу «Новатор» Іван Терещук. Доля бронзових нагород Чемпіонату України з волейболу у Суперлізі визначиться у неділю 29 квітня. Вирішальний матч «Новатор» та «Серце Поділля» зіграють у Хмельницькому. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось!